Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. Жителі двох громад від лютого зможуть отримувати послуги гемодіалізу на базі Городоцької багатопрофільної лікарні. Більше інформації про загиблих героїв, QR-коди пам'яті на кубах із портретами загиблих військових почали розміщувати на Алеї Героїв у Хмельницькому. Кров виходила з-під землі. 250 тисяч людей стали жертвами Голокосту на Хмельниччині в часи Другої світової війни. 76-та акція «Поверніть героїв з полону» відбулась у середмісті Хмельницького. На щотижневий п'ятничний захід зібралось 38 людей, розповіла його координаторка Леся Стебло. Цього разу участь в акції взяла дружина прикордонника, звільненого разом з іншими військовополоненими 3 січня цього року. У полон потрапив з Азовсталі, розповідає Наталія Кириченко. Я їм пишаюся, він вистояв, витримав Маріуполі, він витримав в полоні. І бажаю нашим родичам, нашим всім полоненим витримати, родинам. Ми не маємо опускати руки. Мені досі болить, я досі не вірю, що він вдома. І навіть радіти ще не можу в повну силу, бо ще не всі повернулися з полону. Нагадаю, акція «Поверніть героїв з полону» відбувається щоп'ятниці з 19 серпня 2022 року. Валентина Романова з Лісоводів отримує гемодіаліз у Хмельницькій обласній лікарні. Каже, 20 років. Дістається сюди тричі на тиждень. Як і Людмила Максим. Жінка приїздить із Гродка. Каже, дорога в одну сторону займає близько години. Вчора минуло 5 років, як я сюди йшла. 10 жителів Городоцької та Сатанівської громад постійно їздять на гемодіаліз до Хмельницького, каже директор Городоцької міської багатопрофільної лікарні Олександр Кушнір. Навантаження було і на місцевий бюджет, і важко для пацієнтів постійно добиратися туди, різні погодні умови, різні дорожні покриття, тому важко було. Тому ми поставили перед собою мету відкрити гемодіалізне відділення в нашому закладі. Знайшли приватну медичну компанію, каже директор, яка взяла в оренду одне з приміщень Городоцької лікарні під відділення гемодіалізу. У ці дні завершують монтаж спеціального обладнання, каже технік компанії Андрій Горденяк. Це встановлюється система предочистки для створення переміату. Переміат необхідний для того, щоб апарат, діалізний апарат здійснював процедуру діалізу для безпосередньо діалізних хворих. За мною стоять баки для очистки води, простими словами. На даний момент проводяться монтажні роботи. Протягом цього тижня нам працівники сказали, що постараються привести все в порядок. Роботи зі встановлення обладнання виконуються за рахунок компанії орендаря, каже її генеральний директор Олександр Шевченко. Тут будуть апарати 5008S, всі апарати нові, водочистка нова, сертифікована. Всі наступні етапи – ведення, супроводження пацієнтів – це все буде наша компанія. Тут вже є фахівці, які готові працювати, які навчалися, мають сертифікат нефролога, але ще суто саме наша технологія, наші нюанси – це буде наш лікар і буде з ними тут працювати до тих пір, поки місцевий лікар не зможе сам це робити. Директор лікарні каже, для пацієнтів з Городоцької та Сатанівської громад послуги гемодіалізу будуть безоплатними. Фірма, яка заключила з нами договір про оренду приміщень, має законтрактований пакет з НЦЗУ. Ці послуги повністю будуть покриватися. Відділення гемодіалізу розраховане на 6 ліжок, каже директор, і його відкриття планують 1 лютого. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельниччина. Світлана Шеремета каже, підходить до куба із портретом свого племінника, загиблого військовослужбовця Віталія Шеремета на Алеї Героїв щоразу, коли буває у середмісті Хмельницького. Каже, зупиняється і біля інших кубів. Про всіх хлопців цікаво, як вони жили до цього часу, як в них життя склалося, з ким вони працювали в цивільному житті. Мені кажуть, що повинні всі знати. Історію життя цих людей. 4 рядків інформації на кубі замало, каже жінка. Хотілося б знати про них більше. Хмельничанин Дмитро Чорненький започаткував проєкт «Мемокод». Він – ініціатор створення та розробник QR-кодів пам'яті, відсканувавши які, можна дізнатись більше інформації про загиблих героїв.
Про героїв багато історій різних цікавих, які потрібно розповідати, про які потрібно, щоб люди знали. Вирішив зробити таку сторінку пам'яті, щоб там були всі фотографії, відео, біографія людини. Як розповів Дмитро, нині він закінчує роботу над десятком QR-кодів. Каже, впродовж тижня розміщуватиме їх на кубах із портретами, узгоджуючи з родичами героїв. Костя куб з Вадимом Гаврилюком. Це наш герой. Його дружина звернулася до мене з проханням зробити QR-коди. Дуже сильна історія в людини, він професійний військовий. І, тобто, я хочу, щоб люди більше знали про наших героїв. Поки на алеї героїв із QR-кодом пам'яті лише куб Віталія Поліщука. За словами його дружини Анастасії Ярової, розмістили його всередині січня. А за кожною фотографією це ж ціла історія, ціле життя людини, яка любила, жила, щось робила, і відповідальний момент, в трагічний момент своєї держави, пішла відстоювати її незалежність і віддала своє життя, щоб ми тут могли собі спокійно жити. Інформацію я надавала Дмитру, надала фотографії, відео, коротку інформацію про його, з його біографії. Перейшовши за QR-кодом, можна й доповнити інформацію про воїна, каже Дмитро. Ось тут на сторінці можна залишити спогади, це знаходиться в самому низу сторінки, тобто кожна людина, яка знала загиблого, може залишити спогад, написати якийсь коментар. Розробляються QR-коди пам'яті, каже Дмитро, безкоштовно. Наталя Сідова, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький. За свідченнями тих старожилів, людей, що тут земля рухалася, ще кілька днів рухалася і кров, каже, виходила кров на поверхню з-під землі. На околиці села Шарівка Ярмолинецької селищної тергромади, де до Другої світової війни, зі слів місцевого жителя, історика Олександра Короля, був яр. А восени 1942 року вбили 500 жителів так званого єврейського містечка. Нині тут пам'ятник. Була черга ж від церкви звідти, і тут закінчилася така була колона довго цих людей. І вони, значить, німець взяв кулемета ось на той горб, вийшов і, значить, людей сюди роздягали, по 10 чоловік заганялося на це місце, ставили, значить, відповідно, потилицею. І він з кулемета звідти цих людей розстрілював. Жертвами Голокосту, геноциду єврейського народу в часи Другої світової війни, зі слів менеджерки Хмельницького музею пам'яті жертв Голокосту Людмили Фоміної, стали 6 мільйонів людей. Із них понад 153 тисячі окупанти знищили на Хмельниччині. Райони, де більше всього постраждали. Райони, де люди найбільше постраждали від репресій. Це Антонінський, Донаєвецький, Летичівський, Кам'янець-Подільський, Прискурівський, Старокостянтинівський, Шепетівський і Єрмолинецький. Тих, кого тут не розстріляли, відправили в гетто, місце примусового тримання євреїв, до Ярмолинь. В колишнього райцентру, розповів кандидат історичних наук Юрій Хоптяр. Холокост мав не поодинокий, а масове явище. І, зокрема, в Ярмолинцях було знищено в близько 14 тисяч євреїв. Юрій Хоптяр досліджував розсекречені архіви СБУ. У Ярмолинцях, каже, в листопаді 1942 року євреїв чинили спротив, вбивши поліцая, який мав їх вести на розстріл. Пам'ятник розстріляним євреям у Шарівці встановили в 2004 році на місці обеліску. До пам'ятника, зі слів старости села, приходять місцеві жителі й приїжджі. Навідуємося сюди. Минулий рік ми провели тут покраску. Є люди, які тут самостійно приходять і дивлячись на те, що вшановуючи жертв Голокосту, вони самі наводять порядок. На місце страти євреїв, зі слів Миколи Завадського, люди приносять каміння як символ пам'яті. Зроблять це і в Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту 27 січня. Ярослава Антошевська, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.